Вітаю глядачів на інтернет-каналі Чернівці ТВ. Сьогодні в програмі «Пряма розмова» ми поговоримо про нормативну грошову оцінку землі. Як дізнатися, скільки коштує земельна ділянка, щоб правильно нею розпоряджатися. Про це ми поговоримо із начальником головного управління Держземагентства у Чернівецькій області Денисом Щербаєвим. Нормативна грошова оцінка землі, вона це по суті є науково обґрунтована ціна землі. Власнику необхідно знати цю нормативну грошову оцінку у зв'язку з тим, що вона є основою для сплати за землю. Вона є основою як для нарахування орендної плати, так для нарахування і земельного податку, і від неї залежить відсоток державного мита, який складається під державною купівлю-продажу, і в багатьох різних випадках. Взагалі у нас спостерігається, що люди, коли вони здають податкові декларації, то основний у нас якраз іде наплив з цих питань якраз під час збору податкових декларацій, тому що люди в податкову здають якраз оці відомості щодо нормативної грошової оцінки землі і сплати за неї. Дізнатися про цю нормативну грошову оцінку землі можна в районних місцевих органах Держземагентства України. На протязі має людина звернутися заявою, додати необхідні документи, якщо земельна ділянка перебуває власності або користування, це просто є документи на землю і документи, що посвідчують, що це дійсно ця людина, якій належить ця земля. І на протязі 7 днів вам буде видано витяг з нормативної грошової оцінки, послуга безкоштовна, воно входить в адмінпослуги, але послуга безкоштовна. І таким чином розрахується ціна нормативна грошова оцінка землі саме на цю земельну ділянку, на яку потребується. Ще раз нагадайте, хто це працює? Районні відділи Держземагентства в районах. В кожному районному відділі є наш відділ або управління, яке відповідає за ці питання. Так само і в місті Чернівці, воно знаходиться по вулиці Кохановського, 7. Це для обласного центру, а в кожному районному центрі, я думаю, люди знають. В основному в приміщеннях райдерж, але не усюди. Перше, вона має мати цю інформацію за бажанням. Знову таки кажу, що якщо людина просто живе на тій землі, допустим, будинок розташований, то вона все одно має за неї заплатити податок і відповідно до цього звернутися в податкові органи. Але також дуже це стосується тих людей, які здають свою землю в оренду. Тому що, відповідно до указу президента, рекомендована орендна плата має бути не менше 3% від нормативної грошової оцінки землі. Людина, при тому, коли здає в оренду, має знати, нижче якого рівня ставити орендну плату і не рекомендовано. Також при вторинному ринку, тобто купівлі-продажу, якщо людина хоче продати свою власну земельну ділянку, їй необхідно знати цю нормативну грошову оцінку, тому що від сплати за саму купівлю-продаж справляється мито державне, яке, по суті, є відсотком від цієї нормативної грошової оцінки. Що ще можу сказати? Можу сказати, це, мабуть, більше питання до податкової, бо вони відповідають за сплату за землю, але знаю, що основний все-таки для нас є поток – це юридичні особи. Є дві оцінки земель, скажімо так. Є нормативна грошова оцінка – це є науково обґрунтована, яка затверджується державою, є, по суті, державним документом. Але водночас для договорів купівлі-продажу в основному застосовується експертна оцінка землі, яка розраховується, і якщо нормативна грошова оцінка розробляється один раз в 5-7 років, тому що це є досить великий обсяг роботи, нормативна грошова оцінка не розробляється на земельну ділянку, мабуть, мені слід було зазначити це самого початку, вона розробляється на населений пункт. А людям, громадянам, дається витяг з тої технічної документації, тому що оцінюється цілий населений пункт, а витягом вже регулюється ціна саме земельної ділянки, а не всього населеного пункту. Але є ще експертна оцінка землі, її виконують організації або приватні підприємці, які мають на ці ліцензії. Вони її роблять на той момент, коли здійснюється купівля-продаж, і вона враховує всі ці фактори саме на момент
на момент її складання, і вона враховує досить деякі такі нюанси, які нормативно-грошова не враховує. Зокрема, як на вторинному ринку продавалися суміжні земельні ділянки. Тобто, якщо експерт на це враховує, то нормативно не може врахувати, тому що вона рахується для всього населеного пункту, на одному, для одної земельної ділянки. Якщо ви хочете, скажімо так, мати ринкову ціну землі, взагалі я всім рекомендую відкрити ВТД. Критові ТДО, подивитися, по чому в тому районі земля, і ви таким чином бачите ринкову оцінку земель. Але тоді вам, мабуть, необхідно звернутися саме до ліцензіонних організацій, тому що саме експертна оцінка розробляється не. Нормативно розшивати, ну, не знаю, як це сказати. Більш, як сказати, державно від неї сплачуються податки та збор. Не можу сказати, наскільки одна більша, друга менше, тому що для різних випадків воно по-разному. Буває, є місця, де нормативно більше, ніж експертна, але є і місця, де експертна набагато більше становить, ніж нормативна грошова оцінка, тому що вона розробляється, ну, для всього населеного пункту. Буде порушенням закону, якщо землю можна продати або реалізувати за нижчою ціною, ніж нормативна грошова оцінка? Ні, не буде порушенням закону. Експерт, вона не може бути нижче, ніж експертна грошова оцінка. Тому при купівлі-продажу береться і нормативна, і експертна. У той час, коли при справлянні, наприклад, земельного податку, тільки нормативна. А от коли якраз йдемо в родові купівлі-продажу, то ціна не може бути нижче, ніж експертна. Найдорожча земля, ми аналізували, найдорожча земля все-таки по вулиці Ковилянській у нас знаходиться, тому що це саме центр міста, історичний центр міста, де підведені всі комунікації, є чудова інфраструктура, не побоюся цих слів. Ну, взагалі, центр міста, що тут сказати. Панська вулиця, там сама дорога земля. Давайте вийдемо за межі час, міста. У той час, коли за межами області, найнижчу ціну ми спостерігаємо саме за сільськогосподарським. Саме і не можу вам сказати, в якому конкретному місці знаходиться саме дешевша земля, але думаю, що це все ж таки, мабуть, полонини Путильського району. Тому що при нормативній грошовій оцінці враховуються ті факти, як доступність до центру, наявність комунікацій, віддаленість від дороги, віддаленість від взагалі будь-яких об'єктів інфраструктури і обслуговуючих, по суті, об'єктів, які обслуговують дану земельну ділянку. Ну, для того, щоб сказати, кому конкретно належить та чи інша земля, її необхідно побачити. Можливо, іде мова за використання земель якраз сільськогосподарського призначення за межами населеного пункту. З 1 січня 2013 року розпорядження цими землями, розпорядником цими землями, це землі державної власності, розпорядником цих земель визначено Державне агентство земельних ресурсів. Свого боку, можу сказати, що на протязі 2013 року ми розглянули 885 заяв людей щодо надання цих земель у власність або в оренду. Але трошки, як сказати, сказалась низька якість поданих матеріалів, тому нами було підготовлено близько 150 дозволів на складання проєктів відведення щодо передачі земельних ділянок у власності і в оренду, і передано у власність близько там, 15 земельних ділянок, це за 13 рік, по суті. Орендар не є власником. До нього право власності може перейти тільки після вчинення будь-якої цивільно-правової угоди. Наразі, як ви кажете, людей нема, цивільно-правових угод просто по суті не може бути. По-перше, це залежить від того, на якому етапі не виготовлені документи є, коли у людей лишилися сертифікати, є люди, які отримали державні акти, тобто вони набули право власності. А взагалі у випадку спадкоємця є відсутності спадкоємця. Є процес, як визнання спадщини від умерлого. Це є цей процес, яким, так як земельна ділянка знаходиться на території сільської ради, сільська рада має право звернутися, пройти весь цей процес для того, щоб ці землі стали комунальною власністю, тобто власністю сільської ради, якими вона могла би розпоряджатися. Але поки що до виникнення власника будь-який рух неможливий без власника.
просто не купити їх, не продати, ні здати в оренду. Ну, здати в оренду зараз, до речі, якщо сертифікати, лишилось у людей, нема державних актів, але є сертифікати, то по цих сертифікатах в оренду можна або здати в оренду, не буду говорити, не пам'ятаю про оренду, але щоб люди отримали у власність, там, де є сертифікати, необхідно звернутися до районної державної адміністрації, в чиїх повноваженнях якраз знаходяться ці землі. Вони дають розпорядження і на підставі сертифікатів людям видається свідоцтво на право власності на землю. Тобто цей процес не зупинений, цей процес триває. Взагалі по паях у нас видано наразі на території області 91, мені здається, відсоток від всіх паїв, що мали бути. Ну, 9% самі знаєте, що люди, є люди, що виїхали, як ви правильно зауважили, люди померли, тобто 100% нам добитися не вдалося з різних причин, але, в принципі, ми знаємо власників сертифікатів поіменно і працюємо з тим, щоб люди сертифікати замінили на все-таки на право, на свідоцтво на право власності на землю, для того, щоб земля дійсно стала і, як сказати, і щоб право власності на них було зареєстровано іменно за цими людьми, за пайовиками. Давайте назвемо все-таки. По одному гектару сільськогосподарських угідь у нас виходить, що найменше навіть для сільськогосподарських угідь все-таки оцінюється пасовище. І в середньому ця цифра становить 2982 гривня за один гектар земель. Для порівняння, ну я не можу вам сказати для порівняння, але мені здається, що метр квадратний Некобилянський більше, ніж один гектар. Тобто, ну зрозуміло, що вартість одного я, до речі, можу знати самому, інтересно, зараз я ось посчитаю, мені метр квадратний, але мені здається, що метр квадратний Некобилянський нормативно більше, ніж один гектар сільськогосподарських угідь, зокрема пасовища. Рілля 20603. Це в середньому по області за гектар. Відповідно до перехідних положень земельного кодексу, наразі купівля-продаж сільськогосподарських земель для ведення товарного сільськогосподарського виробництва заборонено. Ну, вона не заборонена, на неї накладено мораторій. Тобто купити, продати або будь-яким чином відчужити цю землю неможливо. Її можливо здати в оренду, можливо, її успадкувати, і все. І, по-моєму, ще договір міни, да, обумовлює законодавство. Інші будь-які цивільно-правові угоди неможливі у зв'язку з тим, що вони прямо порушують закон. Для цього потрібно звернутися, ну, я думаю, що для початку в районний відділ Держземагентства України, який надасть вам роз'яснення, дасть перелік земельних ділянок, перепрошую, дасть перелік проєктних організацій, які працюють в нього в районі, щоб для, ну, це як мінімум для спрощення. Що людини ми взагалі даємо загальний перелік, але їх багато є, і людині, наприклад, з Путильського району, їх тих проєктних організацій в Новодністровськ, я не бачу ніякої. Звернутися до районної, де йому нададуть роз'яснення, потім необхідно зібрати пакет документів, передати в районну, звернутися заявою в районну державну адміністрацію, яка видає розпорядження про затвердження технічної документації та передачу земельної ділянки у власність. Яка вартість? Вартість за саму земля передається безоплатно, так як вона була і є в межах пайового фонду. Але технічна документація по встановленню меж цієї земельної ділянки в натурі на місцевості зараз становить від 300 до 800 гривень. Як сказати це, згідно договору. Як іде цей потік? Люди не дуже хочуть викладати гроші, правда ж? Звичайно, звичайно. Людина розуміє, що якщо написано в законі безоплатна власність, значить вона має кудись прийти, їй мають щось дати, що то земля її. Насправді землі дійсно передаються безоплатно у власність, тому що якби землі не передавалися безоплатно у власність, тоді земля тоді мала би або передаватися в оренду, або викуплятися. Як сказати, але людина вимушена платити за технічну документацію,
або проєкт землеустрою щодо земельної ділянки. Це пов'язано з тим, що для того, щоб знати всі відомості про цю земельну ділянку, необхідно провести, по-перше, виміри на земній поверхні, треба цю земельну ділянку повірити, визначити її точне місце розташування, визначити межові знаки, передати їх на зберігання власнику, для того, щоб він чітко знав, де є його земля. Ну і це потребує деяких, як вам сказати, люди, які міряють, які це погоджують, які мають відповідні ліцензії, теж безкоштовно це не будуть робити. І тому виникає така ситуація. Але я вважаю, що слід чітко розрізняти. Якщо, скажімо, технічна документація або там проєкт ведення стоїть в межах, ну дивлячись, що там, одне від 300 до 800, допустимо, я окреслю, друге від 1000 до 1500 проєкт ведення, там залежить теж від площі. Знов таки є, якщо велика площа, він може стоїти там і 2-3 більше тисячі. Все залежить від площі. Але то якщо передається безоплатно, наприклад, земельна ділянка 10% в місті, за проєкт відведення людина заплатила 1500 гривень, то вона не заплатила ж ринкову реальну ціну за ділянку. По суті, виготовлення документації від реальної ринкової ціни становить менше десь 0,01 або навіть менше відсотка від самої оцінки земель. Хотілося б, щоб люди чітко відрізняли. Ніде мова, ніхто їм не каже, що їм землю чи продають, чи що вона не платить за приватизацію. Приватизація безоплатна, земля продається і абсолютно безоплатно. Але за виготовлення технічних документацій необхідно платити, тому що треба... Люди не захистили землі, для них це підміна якась. Так, да, вони вважають одразу, що вони платять 1500 гривень за землю, а не за технічну документацію. На папірцях написано, що необхідно зробити з цією картою для того, щоб вона з черновика перетворилася на чистовик. Бачите, написано ламінування двох примірників. Тут необхідно показати зони і квартали, місто Чернівці необхідно розрізнити на райони. А взагалі цю карту ви можете вільно побачити на сайті Держземагентства land.gov.ua. Там є такий розділ «Публічна кадастрова карта». Такі карти розроблені на всю територію України, тому людина за бажанням може подивитися як на власну земельну ділянку, так і на земельні ділянки, які розташовані навколо. Це є під основою для тої карти, що розміщена в інтернеті. Ну, мені просто трошки зручніше на паперовому носії, але взагалі будь-який громадянин може зайти, воно вільно розташовано в інтернеті. Знову-таки там не треба ні паролів, нічого. Просто заходьте на сайт і вам покажуть таке, навіть трохи більше, якщо ви забажаєте. Згідно цих нових реформ, вже можна і свою ділянку знайти. Так. Якщо ви знаєте, не якщо, а просто можете подивитися на документах кадастровий номер, працює в цій публічній кадастровій карті пошук по кадастровому номеру, ви вводите цей кадастровий номер, і воно вам показує конкретне місце розташування земельної ділянки. Конкретно, де вона знаходиться. До речі, у разі випадку виявлення вами технічних помилок, на тому ж самому сайті є форма, ми вас просимо. Є форма, заповніть її і відійшліть нам, тому що ми якраз зараз, ми розпочали вже давно і працюємо якраз над виправленням помилок, тому що, як сказати, деякі результати попередніх років не вимагали такої точності, якої ми вимагаємо зараз. В зв'язку з цим деякі, буває таке, що земельна ділянка показана не там, де вона. Буває таке, що десь переплутано може бути цільове призначення. Напишіть на сайті. До нас просто приходимо, піднімаємо технічні документації, дивимося і стараємося ці всі земельні ділянки посадити туди. Ну, одним словом, приводимо в порядок державний земельний кадастр такий, щоб все у нас було хорошо. Чи збережена така конфіденційність, щодо власності земельної? Так, конфіденційність збережена. Є закон про захист персональних даних, відповідно до якого розповсюджувати персональні дані без згоди громадянина не маємо права. Тому на публічній кадастровій карті ви можете знайти площу земельної ділянки, можете знайти код цільового використання землі та її кадастровий номер. Код цільового використання землі, якщо комусь цікаво, є теж вільно розташований в інтернеті. Але прізвища немає. Немає ні прізвища, ні адреси земельної ділянки, немає. Є тільки те, що необхідно для, сказати так, для загального, тому що це породжує деякі, як сказати,
деякі нюанси, які можуть порушити закон про публічну інформацію. І останнє, над чим працює зараз ваша управління? Що такого дуже серйозного зараз вирішується із землею? Можливо, це і проблема для Буковини? Ми в принципі, ну, ми працюємо в робочому порядку. У нас далі ведеться прийом. Все реєструється земельні ділянки. В тому році ми зареєстрували 36 тисяч земельних ділянок у всій області. Зараз не спиняємося, продовжуємо роботи. В тому році проінвентаризували частину земель державної власності, якраз сільськогосподарського призначення, які ми є. І якими є розпорядниками. Ті всі конфлікти, які виникають, вони так чи інакше щодня. Ми журналісти отримуємо ці сигнали з сіл, що там є громада незадоволена певним розподілом землі. Так. Це все на рівні рішень місцевих рад, чи це стосується також? Ну, дивлячись, де розташована ця земельна ділянка. Є випадки, коли рішення місцевих рад є. Ну, я б взагалі розділив це на декілька випадків, скажімо, є там спір між органом місцевого самоврядування і людиною. Є спір між двома людьми. Взагалі, контролем за охороною та використанням земель функції покладено на Державну сільськогосподарську інспекцію. Вона функціонує, до речі, в нашому, ну, нашому, це не наше приміщення, але в цьому приміщенні, там, на першому поверсі якраз, знаходиться кабінет керівника. І якраз щодо контролю за охороною та використанням земель покладено на них. Але тим не менш, люди розуміють, що Держземагентство все-таки, як скажемо, від землі. Тому ми також маємо багато звернень щодо якихось спірних питань, конфліктних ситуацій. Ми з свого боку докладаємо всі зусилля і завжди громадянам даємо кваліфіковану відповідь. Для того, щоб людина, наприклад, якщо ми не можемо, не маємо права, скажімо, там якісь встановлювати, самовільно захватила людина, не самовільно, не маємо, це не наші повноваження. В той час, свого боку, ми стараємося людині надати всі переліки і ссылки на нормативні правові акти, які вона може використати в своїй ситуації. От так, ну, при зверненні, звісно, до нас ми це робимо. Що трапляється в конфліктній ситуації в центрі є земля? На кого би більше поклали провини за те, що так сталося? На голів сільських рад, на голів місцевих районних адміністрацій? Далі я можу сказати, що це може бути також управління або хтось інший. Ну, я ні на кого відповідальність класти не буду. Кожному окремому випадку краще розбиратися. Але взагалі більшість взагалі розпоряджень щодо землі, тобто надання у власність, передачу в користування, приймають якраз органи місцевого самоврядування. Тобто, по суті, ради. Випадки просто всякі. Є випадки, коли дійсно сільська рада прийняла якесь неправильне рішення. Є випадки, коли сільська рада правильно прийняла рішення, все нормально, але недовольна людина таким правильним рішенням. Тоді людина подає на орган місцевого самоврядування, у той час, коли орган місцевого самоврядування абсолютно правий. Хто породжує ці спори, ну не знаю, не можу вам сказати. Можу сказати, що моніторингом знов-таки засобу масової інформації і з офіційними звітами. За 2013 рік жодного державного службовця органів Держземагентства до кримінальної відповідальності за факти корупції не притягнуто. У той час, за 13 рік, що з сільськими головами щодо земельних питань, в інтернеті мною було прочитано всякого, скажімо так. Той час, коли все ж таки органи Держземагентства не притягнуті, і ми працюємо в цьому приводу. Я от недавно проводив з начальниками районних відділів, де я їм доручив взагалі унеможливити це раз взагалі, просто щоб не було можливості. Це раз. А по-друге, як вам сказати, є ще така штука, як імідж. Але це залежить від роботи людей на місцях.